Партнер проекту «Справжнє живе». Добрі традиції з 1851 року. Український одяг відображає народні звичаї, культуру і характер народу. Виражає його спосіб життя, багату та різноманітну творчість. Від матері до доньки українки передавали майстерність ткацтва, пошиття і оздоблення одягу, а зберігали його протягом кількох поколінь. Жіночий одяг складався із сорочки та спідниці, які на Покутті і Поділлі називали горбаткою. Можна виділити три основні види спідниць, які характерні для українського етнічного костюма. Дерга, запаска і плахта. В якості повсякденного одягу використовувалася запаска. Її рідко прикрашали вишивкою або якимось іншим декором. Запаску шили з недорогої вовняної тканини різних відтінків синього, червоного, зеленого кольорів. Запаска являла собою шматок тканини, до верхніх кутів якого пришивали тасьма або тонкі пояски, щоб закріплювати запаску на талії. Одночасно надягали дві запаски різного кольору – одна ззаду, інша спереду. У такій спідниці було зручно рухатися і управлятися по господарству. Для повсякденного вбрання одягали дергу. Складалася вона з трьох шматків чорної щільної тканини. Довжина такої спідниці – 60-70 см, а ширина – до 3 метрів. Три шматка тканини щільно облягали фігуру жінки, а зверху на талії зв'язувалася широким м'яким поясом. У святкові дні українки надягали плахту як частина ошатного костюма. Для плахти використовували вовняну картату тканину довжиною до 4 метрів. Прикрашали такі святкові спідниці вишивкою і тасьмою з вовняних і шовкових ниток. Весь одяг українок шився і оздоблювався вручну. За красою одягу можна було судити не тільки про багатство родини, але й про майстерність і працьовитість господині чи молодої дівчини, майбутньої нареченої. Тому над своїм одягом і одягом своєї сім'ї жінки працювали майже весь час, вільні від господарських турбот. Партнер проекту «Справжнє живе». Добрі традиції з 1851 року.